ТОВ «Південь Насіньсервіс» працює в сфері допоміжна діяльність у рослинництві вже 13 рік. Неодноразово визнавалося кращим по Україні у своєму сегменті. Постійно впроваджує новітні технології. Ми поставляємо мікроелементні добрива і складаємо систему живлення рослин для отримання високих урожаїв для ефективного землеробства. Для того, щоб правильно встановити діагноз культури і правильно назначити їй лікування, потрібно зробити аналіз. Раніше ми розробляли технологію посереднім показникам запасу поживних речовин у ґрунті і відповідно до конкретних погодно-кліматичних умов, що давало якийсь середній результат, мало ефективність, але в зв'язку з тим, що подорожчали добрива, і потрібно більш ефективно їх використовувати, погіршився стан ґрунтів, стала необхідність більш конкретно визначати потребу рослин і таким чином вносити мікроелементні добрива та взагалі добрива елементи живлення відповідно до потреби рослини в конкретних умовах. Цього року, зазначає Микола Іванчук, рослини перебувають у надзвичайно складному становищі після аномальних осені та зими. Я прогнозую, цього року в господарствах, де не будуть приймати необхідні, скажімо, міри для того, щоб забезпечити оптимальне живлення рослин, урожайність буде низька, вона не буде сягати і 30 центнерів з гектара. Десь на 20 центнерів пшениця буде мати, більше не буде. Чудес не буває. Сьогодні, ну, скажімо, якщо порівнювати, вагітна жінка не може виношувати дитину 20 або 30 місяців. Вона за 9 місяців має її родити. Так само рослина, вона живий організм. В неї є 150 днів вегетації, за які вона має продуктувати продукцію. Ми листопад, грудень пройшов, це була така в'яла вегетація. Середина лютого, березень і половина квітня практично вже пройшло, а вона знаходиться на другому етапі органогенезу. Їй потрібно ще пройти 10 етапів органогенезу для того, щоб ми отримали урожай. Значить, вона буде проходити це надзвичайно швидко. А раз так, то вона не зможе навіть використати ті поживні речовини для формування великого урожаю, який може потенціально бути сьогодні. І тим більше, що ми не знаємо, що які будуть погодні умови. Якщо будуть високі температури, це буде ускладнювати. Через це, я думаю, чудес не буває. Ми будемо мати дуже швидке, швидколинне проходження оцих 10 етапів органогенезу, і рослина не зможе, фактично не встигне сформувати нормальний урожай. Тиждень тому ми розповідали про господарство Веселинівська МТС, стан посівів якого досліджували фахівці «Південь Насіньсервісу». Там біологічна урожайність сьогодні може бути від 30 до 45-50 центнерів з гектара, але для цього потрібно забезпечити оптимальне живлення рослин, волога, щоб була, і температури. Ми провели аналізи, розробимо зараз ефективну систему живлення рослин. Для цього застосовують мобільну лабораторію, котра дозволяє детально проаналізувати стан рослини і ґрунту для визначення вмісту хімічних елементів та, відповідно, розрахувати склад необхідних добрив для підживлення. Розробка українська, наша національна. Є в Києві така фірма, яка їх виробляє. Ну, вона трохи громістка, може вона від іноземних аналогів чим-то відрізняється, але вона дає ефективний результат, і ми точно визначаємо потребу рослин в тому чи іншому елементі живлення. В основних елементів це три макроелементи – азот, фосфор, калій, два мезоелемента – це магній і сірка, і шість основних елементів – це бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк, ну і ще кобальт і йод. Оці елементи ми можемо визначити, скільки їх знаходиться в рослині на даний момент, відповідно до фази розвитку її потреб. Лабораторія визначає необхідну кількість того чи іншого елементу. Це надзвичайно важливо через те, що як недостаток, так і надміра якогось елементу, вона тормозить засвоєння інших елементів і тормозить розвиток рослини. Тобто повинно бути точно як в аптеці. Скільки потрібно, стільки треба дати. Це можна зробити лише за листової діагностики, яку сьогодні ми проводимо.
Застосовувати цю лабораторію почали лише цієї весни. Але кілька господарств вже зацікавились новими можливостями рослинницької діагностики. Адже разом з відповідним підживленням це забезпечує відчутний результат. В залежності від, скажімо, того, скільки господарство має коштів і наскільки ефективно зробити все те, що ми пропонуємо, по зерновим колосовим культурам це десь 6-8 центнерів з гектара прибавка врожаю, по соняшнику мінімально 4 центнера, по кукурузі 18-26 центнерів. Ну, так. Це вже перевірено? Це 12-річний досвід чітко показує. Якщо виконують ті рекомендації, які ми даємо, навіть в жорстких умовах приріст урожаю завжди є і він великий. І це підтверджує досвід роботи з господарствами не лише Миколаївщини. Ми працюємо не тільки в Миколаїві, ми працюємо із полтавщанами, з черкащанами, сумчанами. До нас звертається багато клієнтів, ми відправляємо їм рекомендації, відправляємо добрива, і вони задоволені. Звичайно, там більше вологи і там більший потенціал урожайності. Якщо ми тут маємо 30 центнерів, то там можна отримати 55-45 центнерів. Тут різниця є, але різниця в тому, що зрівнюємо паралельно. Той, хто використовує, і це там, де ми використовуємо, і де ми не використовуємо. А приріст, він завжди буде він в межах таких десь 10-15%. До речі, серед новинок, які пропагує Микола Іванчук, не лише добрива і технології. Ми сьогодні повинні шукати умови, в яких в екстремальних умовах можна отримати максимальний ефект, економічний ефект. Ну, у нас сьогодні є культура соняшник, яка виручає господарства. Через те, що практично 30 центнерів урожаю пшениці сьогодні при тих затратах, які несуть господарство, це або ноль, або убитки. Для того, щоб підняти економіку, ми повинні шукати якісь інші виходи. Ну, мене зацікавило, наприклад, полудикий сорт пшениці спельта, який користується надзвичайно великим попитом за границею, яка має лікувальні властивості і має високу ціну. Сьогодні за границею там купляють її по 480 євро за одну тонну. Цю пшеницю вирощують в Полтавській області, є господарство Грига. Я з ними зв'язався, ми взяли на три господарства по 10 гектарів для розмноження цього насіння. І хочу сказати, що вона себе проявляє надзвичайно ефективно на даний етап розвитку. Вона має надзвичайно інтенсивне кущення, вона стійка проти хвороб. Подивимося, який буде результат по урожайності. Навіть якщо урожайність її буде на 30% нижче, ніж наших сортів, то по ефективності, по виручки грошові це буде значно вище. Тим більше, що вона не потребує великих, ну скажімо, умов для свого розвитку. Тобто її практично після бобових культур не вносять азотних добрив і взагалі ніяких добрив не вносять, не використовують засоби захисту рослин, оскільки вона стійка проти хвороб і проти шкідників. Подивимося, як вона себе буде вести. Цінується цей сорт через наявність у спельті корисних речовин та відсутність шкідливих, котрі є в звичних для нас. Її цінність в тому, що в складі цієї пшениці відсутній глютен, який шкідливий для здоров'я людини практично. І в західному світі хліб, крупи з цієї пшениці використовують для дієтичного харчування, використовують для хворих діабетом, іншими хворобами. І через те вона користується величезним попитом. На Україні цього року, по моїм даним, наскільки я знаю, посіяно всього 300 гектарів цієї пшениці. І 20 гектарів посіяно в Миколаєві. В рамках всеукраїнського проєкту «Бізнес-розвитку плодоовочівництва» в Миколаєві відбувся тренінг для аграріїв нашого регіону. Проєкт реалізується за підтримки Міністерства закордонних справ Канади. З подробицями Катерина Лисюк. Всесвітня асоціація бізнесу разом з центром MCTC та Сенатка провели моніторинг можливостей розвитку малого та середнього агробізнесу України. Для цього була створена програма, що навчає фермерів будувати бізнес у несприятливих погодних умовах. Огромнейшее количество плодовощеводства, больше половины всего, что выращивается по Украине, находится здесь. И, к сожалению, ну скажем так,
мелкие, средние фермеры, хозяйства, они живут очень скромно, если не сказать плохо. Они пригласили нас делиться максимум информацией и с точки зрения агроинформации, и с точки зрения развития их бизнеса, для того, чтобы превратить этого фермера, который обычно выращивает, именно в бизнесмена, который может смотреть на свой бизнес, ну, скажем так, с каким-то потенциалом на будущее и продолжать его двигать вперед, искать какие-то дополнительные возможности. Тренери, спеціалісти та бізнес-консультанти з Ізраїля, які проводять низку інтерактивних семінарів та практичних занять. Таким чином вони намагаються навчити наших аграріїв правильно налаштовувати свою роботу, аби зробити свій бізнес дійсно прибутковим. В связи с тем, что на рынке идет перепроизводство и сложно продавать продукцию, поэтому фермерам нужно работать над тем, чтобы выйти на новые рынки. Для того, чтобы завоевать новые рынки, нужно улучшить качество продукции и улучшить связи. Учасники тренінгу вчилися презентувати себе та свій бізнес, адже найефективнішим у розвитку агропідприємств – налагодження потрібних зв'язків. Я не люблю слово «виживати». Я все-таки стараюсь, и это то, что произойдет сейчас, вот продолжение урока, поднять более высокую цель. Давайте будем планировать, что нам нужно сделать для того, чтобы жить. Какие продукты нам нужны, какие клиенты нам могут в этом помочь, какие пути продвижения будут наиболее результативны для того, чтобы мы жили. Як зазначає Наташа Мазур, на даному етапі українським аграріям вкрай необхідно об'єднуватись. И кооперация, причем кооперация не только я выращиваю этот, выращиваешь это, но может быть даже кооперация и тех, кто обрабатывает, и тех, кто перевозит. И, то есть кооперативы, то, за что один не может заплатить, кооператив может решить это вместе. Нужно перевести товар, немного товара, производитель, который производит какой-то определенный товар, ему тяжело поднять вот эту операцию и доставить это в более дальние области, а может даже за границу. Вместе это возможно. Пройти какие-то анализы, которые требуют качества продукта, да, проверки всякие. Одному тяжело, иногда даже физически. Владелец малого бизнеса, на нем все. И производитель, и бухгалтер, и рекламщик, и маркетолог, и управляющий, все. А коли об'єднуємося, можна іноді делегувати ці речі. Тренінги та семінари за підтримки Агенції міжнародного розвитку Ізраїля Машаф працюватимуть в Україні впродовж 7 років. Організатори мають надію, що ця програма допоможе у розвитку можливостей малого та середнього агробізнесу, зокрема і в нашому регіоні.